Ремонтні роботи на дорозі Перечин-Свалява проходять в межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Ділянка Оленівського перевалу вже у вирівнюючому шарі. Тривають роботи із влаштування водовідведення, інформує на своїй сторінці в мережі Facebook заступник голови облдержадміністрації Іштван Петрушка. Між населеними пунктами Оленєво та Плоска вже зняли зношене асфальтне покриття. А в селі Свалявка ремонтують аварійні міста, монтують перехідні плити. Дорожники виконали армурування літньої плити та стінки з габіонів. 53 кілометри автошляху прокладені між трасами Н-13 Львів-Самбір-Ужгород та М-06 Київ-Чоп планують відремонтувати до кінця 2021 року.